Ми плануємо відкриття кімнати, я не знаю, це кімната, експозиція Олександра Семенюка, заслуженого діяча мистецтв, нашого довголітнього художника. Ви знаєте, що за твердженнями багатьох театрознавців України, це був один вже поспіль багатьох десятиліть, один з найкращих театральних художників в Україні і в Європі загалом. Справді, це був геній. Ви знаєте, що півтора року тому він пішов в життя. І, власне, я не знаю, чи комусь доводилося бувати в нього в майстерні, але це, ну, справді, сама ця майстерня, це також витвір, ну, я не знаю, витвір мистецтва, це, ну, щось неймовірне. Тобто, ну, це колажі. І ви знаєте, що він збирав клоунів, він збирав різні маски, це різні картини, інсталяції. Ну, тобто це щось таке, значить, туди заходиш, там завжди було, ну, це там можна було сидіти, дивитися, спілкуватися, це руками було ним створено. І ми хочемо повністю оцю кімнату, яка майстерню його, як вона була, перенести от все повністю досконало сюди до нас наверх. Де буде створений музей, там вже ми зробили перегородку, робиться повністю, це от буде і з тими дверями, які були в нього, це теж були ексклюзивні двері, які вони були, ми їх перенесемо, там все чітко відфотографовано, узгоджено з родиною, чи це можна, от повністю все.